Комітет з питань національної безпеки, оборони та розвідки завершує розгляд усіх понад 4000 правок до закону про мобілізацію та військову підготовку. Документ передбачає введення базової військової служби для студентів вищих навчальних закладів з 2025 року. За даними Міністерства оборони, мобілізації підлягатимуть чоловіки віком від 25 до 60 років. Документ також передбачає запровадження базової військової підготовки, що триватиме 5 місяців у мирний час і 3 у воєнний. Від проходження такої базової підготовки звільнятиметься невелика категорія студентів. Їх перелік визначатиме закон після ухвалення в парламенті.